Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Протягом доби обстрілів з боку підрозділів російської армії зазнала Очаківська громада Миколаївщини. Подробиці далі. По 2,5 тонни на сім'ю жителі Первомайської громади отримали паливні брикети від благодійної організації «Людина в біді». 11 січня о 23.19 підрозділи російської армії завдали артилерійських обстрілів по береговій лінії міста Очаків Очаківської громади Миколаївського району. Травмованих людей немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 11 січня о 15.01 зафіксували обстріли по акваторії Очаківської громади. Загиблих внаслідок військової атаки немає, повідомили у військовій адміністрації. Житель Засілля Валентин разом з сім'єю приїхав автівкою до гуманітарного складу в Первомайському, аби отримати паливні брикети. Наскільки їх вистачить, каже, спрогнозувати важко. Якщо передають, воно там, допустимо, циклон заходить, буде мінус 15, мінус 20 передають, то зрозуміло, що їх набагато не хватить, тому що треба буде більше топити. Якщо зима буде нормальна, топку буде кидатися менше і газу буде менше йти людям. А люди беруть, допустимо, навіть якщо у людей газ, як є, у вас каже, є газ, ну попробуй газом зараз хату отопити, опять же ж таки, правильно? Це скільки, яка копійка. Водночас іншій жительці громади Валентині завантажити і відвести додому брикети допомагає односелець. У тому році ми трохи нам давали палети, і в мене залишилось трошки. І я в цьому році ними користувалася. І ось ось зараз получу ще мої хвати. Паливні брикети громаді надали представники благодійної організації «Людина в біді», розповідає заступник начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерій Ліщук. Видають їх за попередніми списками – по 2,5 тонни на домогосподарство. Доходять до громади певними партіями. От вже прийшла третя партія. Одна прийшла на село Білозірка і дві прийшло на Первомайське. І ми в першу чергу вирішили забезпечити цими брикетами родини військовослужбовців, які проживають на даний час в громаді. Загалом нам повинно прийти на 600 домогосподарств від саме від цього фонду. Також допомога розрахована і на інші пільгові категорії. Протягом тижня паливні брикети отримали 96 сімей громади, говорить Ліщук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина. Стан здоров'я? Немає престижності. Проблеми в родині. Фінансове забезпечення. Тут і проблеми в родині. Да. Педагоги Вознесенського ліцею номер 10 перелічують фактори, що, на їх думку, можуть викликати професійне вигорання у вчителів. Психологи, які проводять тренінг, закликають розрізняти внутрішні та зовнішні фактори, тобто усвідомлювати, які проблеми людина в змозі розв'язати самостійно. Віктор Осипов каже, що вперше бере участь у тренінгу з профілактики професійного вигорання. Буквально не торкнулася мене ця проблема, але я бачив, знав таких колег, які, ну, вони, да, все, я не можу, я не хочу, я не, ну, мені це все набридло. Ну, підтримуєш колегу, як можеш. А що в нього на душі твориться або в голові, будемо так говорити, то це непонятно. Психічне здоров'я є важливою складовою життя будь-якої людини. Дуже часто і багато років ми придавали більше значення саме фізичному стану, але психічний стан впливає і на фізичний так само. Тому одним із ключових напрямків діяльності Міжнародної організації міграції є психосоціальна підтримка. Проєкт спрямований у першу чергу на допомогу соціальним працівникам, медикам, педагогам, психологам, представникам тих професій, що безпосередньо пов'язані з роботою із людьми. Саме вони частіше стикаються з проблемою професійного вигорання, каже координаторка проєкту Олена Дроботун, і називає фактори, що викликають цей розлад.
Це нерегламентованість робочого часу, це люди, знову ж таки, які приходять як клієнти або як споживачі послуг освітніх, в тому числі, які також мають свій рівень травматизації, і відповідно це відображається і на спеціалісті, який з ними працює. Це зовнішні умови, в яких людина працює, тому що, наприклад, на педагогічній сфері не всі школи у нас технічно обладнані, не всі мають можливості, наприклад, для зручного онлайн-навчання. Да? Тобто плюс безпекові питання, постійні повітряні тривоги, перебування в укритті, перерване навчання. Олена Дроботун каже, реалізувати проєкт, розрахований на 3 місяці, почали у вересні 2023-го. Але у грудні вирішили подовжити. В рамках проєкту вже влаштували понад 50 групових тренінгів. У Вознесенському ліцеї номер 10 – 52 педагогічні працівники, розповіла директорка Людмила Терзілова. Учнів 810, але не всі залишилися у місті. Щодня відвідують близько 700 у різні зміни. 42 дитини зі статусом ВПО. Діти потребують величезної уваги, і ми зараз приділяємо набагато більше цієї уваги, ніж зазвичай. Тому що і батьки воюють, і бабусі, і дідусі в зоні окупації, і величезна кількість переселенців, які сюди приїхали. Ці діти потребують уваги, постійної уваги вчителів. А для того, щоб давати, треба щось і отримувати. І саме такі тренінги дають нам змогу отримувати позитив. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Кажуть, що він на мене похожий. 44 роки, ще жить. Юрій Макіїв загинув 21 березня 22-го року внаслідок російських обстрілів. Мама Зінаїда пригадує, син був за освітою шевцем. Все життя виготовляв та ремонтував шкіряне взуття. Родина мала власний бізнес – кіоск, у якому працював Юра та його батько. Зінаїда говорить, у цей день син мав поїхати до нотаріуса, аби підписати документи для виїзду дочки за кордон до його колишньої дружини. Ми так ругались, дуже ругалися. Я тепер жалію, звісно, хай мене син простить. Я на нього всяк-повсяк. А він плакав, я не хочу, він, наверное, чувствував. І ще сваха каже, стояли ж на переїзді, бо теж очередь, раніше було, перевіряли ж документи, минут 40. Говорить, Юра, все, шутив, сміявся, так. Потім заїхали на заправку. На Жукова возікладбище. Там мені сказали, що прилетіло 3 ракети. Син погиб, сват погиб і заправщик, і касіршу ранила. Жінка пригадує, коли почула вибухи, то одразу в голові виникла думка про сина. Говорить, мала погані перечуття. Для мене це відкрита рана на серці, кровоточить сутками, я не знаю. Я Юру жду домой все время. Мені не віриться, що його нема. Був через час, уже дзвонять, його немає. Зінаїда розповідає, після загибелі Юрія, який завжди був для неї опорою, почуває себе самотньою. Очень мені тяжело. Саме найстрашніше в житті – хоронити своїх дітей. І остатися одному – очень тяжело, коли здоров'я немає. Барахлить, це ще війна проклята, коли вона вже кончиться. Ми вже просто устали. Матері хоронить своїх дітей, своїх рідних. Юрій був добрим та відкритим до людей. У чоловіка було багато друзів та знайомих. У вільний час любив разом із родиною їздити на море та ходити у ліс. Підробляв водієм таксі, каже мама. Дітей дуже любив, садик дуже ж возить кіоска. І діти йдуть у садик і забігають до Юри. Там Юра любив картинки, ігрушки різні вішати в кіоски. І вони теж забігають, дивилися. Для матері люба дитина сама найдорожча, сама найлучша. Жалко мені, я не знаю, як це все пережити, я не знаю. Він мені сниться кожну ночь, я навіть слышу, як він храпить, як він сапе. У Юрія залишилася матір та 2 дітей. Сина немає, 21 марта буде 2 роки, як немає. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.